Вітаю всіх, Кірчик Сергій. Ось сьогодні приїхали до нас іспанські велосипеди від Української триатлонної ліги. Дякую Анатолію Галицькому, а також Сергію Радченку, керівнику громадської організації «Ми поряд». Буквально от сьогодні так співпало, що машину гнали з Києва на Кременчук, і ця машина захопила 6 велосипедів, гуманітарну допомогу для наших дітей, які займаються триатлоном. Покажу вам один із них. На вік 4 роки. Як бачите, отакий велосипед в достатньо справному стані. Перший крок буде для дитини 5-річної. У нас в секції Кремень Стайл ви можете навчити дитину їздити на велосипеді. Усім дякую, до зустрічі на тренуваннях.